Послушайте ову пісню другу, ову пісню другу, о, півачу найболі руку. Шта є біло, шта се десило, шта се десило, село ваку сузує провіло. За Нептуни 20 година, 20 година, от пішо є услужити свіма. Єдно веме біо на маняці, біо на маняці, после того срковрага каці. Не бойшає, часно служію, часно служію, живот моє владика такіо. От пішо є швайцарська гачека, швайцарська гачека, дага вілді саму майка липа. Живі моє, сам четирни здана, сам четирни здана, не спаси га, ні клініка сама. Не су могли установи таму, установи таму, шта су снишу, урадили саму. Не бойша є, згодан умах бію, згодан умах бію, са цурама время проводію. От таз душа, много се трудію, много се трудію, да би сину живот продузію. Ал судбина била є пропета, била є пропета, узе дете у 20 лета. Ізгубише єдиного сина, єдиного сина, за ним жали пуровіця вина. Ізгубише і првога рода, і првога рода, што повинну кот попула гроба. Від перима донели су яда, донели су яда, Гаврий смельчо на пункту на страда. На страду є у вікору рата, у вікору рата, ізгуби свою шинога брата. Свака майка остав у плаката, остав у плаката, не дай Боже, ніка більше рата.